Моя дебютна книжка найперша, і вийшла на друкому видавництві «Академія», вийшла вона за сприяння літературної агенції «Акріс», представник якої там сором'язливо ховається за стелажами, але в разі потреби можна, він відповість на всі ваші питання. Отже, що треба знати про цю книжку? Вхідна інформація така. По-перше, це так сталося, що це перша частина дилогії майбутньої, і друга частина, вона наразі має от-от дописатися, і сподіваюся, вже в кінці цього року, чи на початку наступного року вона теж вийде. Власне, ну, історія в цій книзі, вона до певної міри завершена, тобто тут є повноцінний фінал, тут є повноцінне розкриття тієї думки, яку мені хотілося викласти, але з іншого боку, я бачу перспективу продовження цієї історії, певно, тому буде друга частина, на цьому, мабуть, поки завершимо. І переключимося на важливіші речі. І... Як вказано на обкладинці, це фентезі. Але тут варто розуміти, що попри те, що, звісно, в цій історії є досить характерні фентезійні елементи, тобто не зовсім магія, я про це розкажу. До певної міри тут зберігається оцей основний фентезійний конфлікт добра і зла, але він своєрідним чином вирішений, як мені здається. І незважаючи на таку дуже життєрадісну білу обкладинку, яка не вбиває вас на найсвітліші думки, насправді це історія про внутрішню темряву. Тобто про якісь такі сили, які є в кожному з нас, в кожній людині. Це сили, які можуть бути могутнішими за нас, за кожну людину, сили, які можуть підкорити собі людину, які можуть до певної міри її контролювати. І про те, як, власне, що робити з цим, як із цим впоратися, і як жити з оцими своїми тяжкими внутрішніми проблемами. Отже, головного героя цієї книги звати Томаш, і він майже звичайний хлопець, але із доволі нещасливою долею. Наразі йому майже 22 роки, і він виріс у такій доволі специфічній родині, я би сказала, доволі авторитарній родині, тому що його мати померла, і його виховували батько і старший брат. Це було дуже, м'яко кажучи, суворе виховання, навіть жорстоке. І зрозуміло, що за першої ж нагоди він полишає свою сім'ю, намагається влаштувати своє життя самотужки. Наскільки це взагалі можливо? Але йому це доволі важко вдається, тому що з огляду на те, що він був такою важкою дитиною, скажімо, він був, ну, якщо чесно, не зовсім бажаною дитиною у своїй родині, і він не отримав тієї належної любові і уваги, яку би мусив отримати, то йому дуже важко адаптуватися взагалі у соціумі, тобто йому важко знаходити спільну мову з іншими людьми, заводити друзів, завести якісь романтичні стосунки, це все дуже-дуже тяжкі для нього проблеми. І найбільша його проблема, те, що він сам вважає найбільшою своєю проблемою, це те, що він хворий. Він сам про це так каже, можливо, тому що так йому це подавалося, так про це йому казали всі, і зрештою він сам у це повірив. Справа в тому, що із доволі раннього віку, практично із самого дитинства, його переслідують певні видіння, певні дуже яскраві образи, голоси. Він бачить ті речі, які не мусив би бачити, і чує речі, яких не мусив би чути, бо жоден інший цього не чує. І, звісно, він вважає це проявом якогось такого неприємного душевного розладу. Він всіляко намагається це подолати, він намагається це лікувати там, медикаментозно, скажімо так, тобто закидаючись якимись там таблетками, просто щоб цього позбутися. У нього був досвід перебування там у відповідній установі. Все це не принесло жодного відчутного результату, і ми зрозуміємо чому. Того вечора, коли починається дія цього твору, це такий звичайний
майже нудний вечір. Томаш працює в такому доволі захудалому клубі, тому що фактично нічого він особливо в житті робити не вміє. Але йому подобається музика, він може якось хоча б з цим себе поєднати, хоч вона трошки краще допомагає йому почуватися. І того вечора стається дві події. По-перше, у цьому клубі з'являються якісь дивні, незнайомі люди, навіть не дуже схожі на людей, які, вочевидь, чомусь ним цікавляться і, вочевидь, ставляться до нього доволі вороже. Тобто вони щось від нього хочуть. Але якщо він цього їм не дасть, то дають зрозуміти, що скінчиться це погано. І по-друге, від цієї ситуації, від цих людей його рятує цілковито незнайома дівчина, яка одразу безапеляційно каже йому, що я знаю, що з тобою відбувається. І це не те, що ти думаєш. Насправді ти не божевільний. І тоді Томаш дізнається, що насправді, оці його видіння, оці дивні речі всі, які з ним відбуваються, це прояв певних надприродних здібностей, тобто певної сили. Проте ця сила не така, яка йому, можливо, би хотілося. Тому що якщо ми взагалі намагаємося уявити собі якісь людські надздібності, то ми зазвичай уявляємо собі щось доволі позитивне, тобто здатність, наприклад, там вилікувати іншу людину, або здатність дати іншій людині якусь пораду, зазирнути в майбутнє і так далі. Здібності, які отримує Томаш, вони абсолютно протилежні. Тобто це деструктивні здібності, негативні здібності, це здатність спричинити біль іншій людині. Навмисне чи ненавмисне, це здатність от скривдити іншу людину, здатність натиснути на певні слабкі точки в іншої людини, якось нею проманіпулювати. І, звісно, для нього це є шоком, тому що за цієї критичної ситуації, тобто в них стається сутичка з цими людьми, і ця сила, от вона виривається назовні. І тоді він, по-перше, розуміє, що це правда, що він володіє такими здібностями, а по-друге, він жодним чином не може їх контролювати. Взагалі, цей сюжет, я думаю, що так, як я його описував, пізнаєте певні знайомі мотиви, тому що це доволі популярний сюжет, там і фентезійний, і коміксовий про людей, які от отримують певний дар і намагаються якось його собі підпорядкувати. Але ця ідея прийшла мені, як не дивно, трошки з іншого боку, навіть можна сказати зовсім з іншого боку. Зараз розкажу звідки. Отже, коли я починала писати книжку 3 роки тому, то я цікавилася певними роботами із шаманізму. Це доволі далека сфера від того, що я розповідаю начебто, але я думаю, що ви всі маєте певне уявлення про шаманізм, що це доволі архаїчна культура спілкування з духами. Сам шаман є провідником між світом людей і світом духів. Він входить у транс і контактує з цими духами, щоб допомогти іншим людям вирішити певні проблеми, принести зцілення або передбачити події майбутнього, або дати якусь пораду, яка покращить життя іншій людині. Що мене найбільше зацікавило, те, що у деяких шаманських культурах, зокрема в північному шаманізмі, не можна було просто захотіти і стати шаманом із власної волі, тобто обрати для себе цей шлях, прийти до іншого шамана, висловити йому бажання навчитися і таким чином стати шаманом. Ні, вважалося, що цей дар дають людині самі духи, тобто майбутнього свого кандидата, майбутнього шамана обирають самі духи. Причому духи не дуже зважають на бажання цієї людини, чи хоче вона цього, чи не хоче. Вони просто її обирають, вони дають їй зрозуміти. І до того ж, доволі чітко кажуть цій людині, що ти мусиш цим займатися, і у тебе фактично немає вибору. Якщо ти не приймеш цей дар, то ми будемо тобі мститися, ми нашлемо хвороби і нещастя на всю твою родину, на твоїх близьких, на твоїх друзів, на тебе самого. Якщо ти і далі будеш впиратися, ти навіть можеш померти. Мене дуже зачепила ця ідея відсутності вибору, тому що я думала, що, скажімо,
Якщо ви живете у цій культурі, якщо ви живете в культурі, де зберігся шаманізм як система вірувань, то якщо раптом припустити, що духи обрали саме вас, то, звісно, люди навколо вас знатимуть, що з цим робити. Але якщо ви живете в сучасному місті, ви абсолютно звичайна людина, ви нічого про це не знаєте, ви звичайний студент, лікар, юрист, вчитель, хто завгодно, і раптом ви отримуєте такий дар і отримуєте знання про те, що ви мусите його прийняти, а інакше вам буде дуже погано. Оце була дуже цікава ідея. Інша річ, теж надзвичайно цікава, це те, як саме духи давали зрозуміти, як вони вказували на цього кандидата. Це явище відоме в літературі, в дослідженнях під назвою «Шаманська хвороба». Тобто людина, яка була обрана, вона переживала певні стани, вона мусила пройти через ці стани, мусила пройти певне випробування. Людина, обрана духами, вона починала, наприклад, у неї починалися якісь гострі хронічні захворювання або якісь серйозні складні емоційні стани, наприклад, дуже тривала депресія чи якісь такі емоційні розлади, або духи надзвичайно полюбляли всілякі психоемоційні розлади, тобто надсилати дуже яскраві сни, надсилати видіння, нашіптувати щось людині, тобто фактично галюцинації певні могли починати, щось подібне. І, як ви вже розумієте, це приблизно та історія, що стається з головним героєм цієї книжки. Хоча я не намагалася відтворити саме в чистому вигляді оцю шаманську культуру, проте, звісно, ці елементи вони лягли в основу. І там навіть є певний такий епізод з доволі чітко відтвореною шаманською посвятою, але це вже інше питання. Тобто я думала, що якщо, знову ж таки, якщо ми живемо в сучасному місті, в сучасному суспільстві, нічого про це не знаємо, то якщо, наприклад, з нами або з близькою людиною стається щось подібне, що людина починає переживати такі симптоми шаманської хвороби, то ми не поведемо цю людину до шамана, оскільки в нас немає цього, скоріше за все, ми поведемо цю людину у дуже спеціалізовану установу, і, скоріше на все, ми будемо вважати цю людину трошечки з якимось розладом, ми будемо намагатися її лікувати. Хоча, можливо, просто варто було б зрозуміти, що це якесь інше явище. Так, тепер підемо трошечки далі. Отже, коли наш головний герой розуміє, що він отримує певний дар, точніше, що цей дар був у нього завжди, просто він не міг з ним сконтактувати, але тепер він мусить, вочевидь, прийняти цей дар, бо помирати не всім хочеться, він починає зовсім по-іншому дивитися на світ і зовсім по-іншому дивитися на реальність. Тому що якщо ми вважаємо, що те, що ми, наприклад, бачимо, ми знаємо, що цього ніхто не бачить, крім нас, ми вважаємо, що цього насправді не існує, а потім нам кажуть, що це правда, це дійсно так, тобто ну, хтось може цього не бачити, але це можна відчути, і це якесь цілком реальне явище, яке можна, з яким можна стикнутися, і наслідки якого можна відчути на собі. Чудовий письменник Філіп Дік, який загалом дуже полюбляв оці питання реальності, того, що таке реальність. І з цим письменником колись сталася дивовижна історія. Він, це ще було доволі близько до початку його літературної кар'єри, він пішов якось ввечері в ванну кімнату, просто за якимись фіками, і у темряві почав шукати шнур від лампи. Такі були раніше лампи на шнурах, вони зараз теж є, але ну, колись це була розповсюджена така. Тобто шнур, щоб за нього смикнути, увімкнути лампу в ванній кімнаті. Він так довго шукав цей шнур і не міг знайти, то він вдарився головою, він налякав дружину, яка не могла зрозуміти, що ж він там так довго возиться. І він шукав, і раптом він зрозумів, що, ну, звісно, він не може його знайти, тому що цього шнура тут ніколи не було.
Тобто, взагалі-то, давно вже людство користується вимикачами, звичайно, вже електричними, і шнура, ну, його, відколи збудували цей будинок, його тут, в принципі, не було нікого. Але оця впевненість у тому, що цей шнур тут має бути, та як довго і настирливо він його шукав, вона наштовхнула його от на цю думку, що, можливо, в якійсь... в якомусь іншому варіанті реальності цей шнур дійсно існував, і у нього є якась оця підсвідома пам'ять про те, що він тут має бути. Просто от зараз у цій реальності шнура немає. Дік розробляв це питання фактично у всіх своїх творах. Тобто основна ідея дуже-дуже багатьох його творів – це те, що є якась, ну, от така реальність, яку ми вважаємо правдивою, те, що ми щодня бачимо навколо нас, ми вважаємо, що це правда. Але потім, з якоїсь причини, герої виявляють, що ця реальність – це певний такий конструкт. Тобто щось штучно створене, а справжня реальність, справжнє життя, воно лежить за межами цього конструкту. Тобто якщо ви бачили фільм «Матриця», то це от суто діківська ідея, те, що є щось от всередині, якась штучна реальність, а справжня лежить зовні. Але люди, які знаходяться всередині цієї штучної реальності, вони не мають жодного поняття про те, що це неправда. І якщо зовні з тієї справжньої реальності їм хтось не підкаже, що ти мусиш спробувати вибратися звідси, зрозуміти, що це неправда, то людина про це ж ніколи не здогадається. Це хтось, це може бути там, ну, інший житель цієї реальності, або це може бути, ну, ваш двійник, фактично, це ви самі тільки в тій реальності, і ви можете підказати собі, що треба щось із цим робити, треба зрозуміти, що тут щось не так. А Дік використовував такі два поняття, він казав, що запозичив їх з підручника з філософії. Це поняття особистої реальності та спільної реальності. Що це означає? Що фактично кожен з нас дивиться на світ трішечки по-іншому. Ми знаємо, що у всіх нас є свої інтереси, які можуть не зрозуміти інші люди, є свої погляди на світ, які відрізняються від поглядів іншої людини і так далі. Ще простіший приклад, чи може складніший, але, наприклад, ми знаємо, що оцей предмет називається стілець, так? Ну, чи от ви всі сидите на стільцях. Чому ми знаємо, що цей предмет називається стілець? Чому, якщо нас питають, ми відповімо? Тому що ми знаємо, що загалом предмет отакої форми, на якому ми звикли сидіти, ми придумали йому таку назву, і ми його будемо так називати. Фактично, кожен зі стільців, будь-який стілець, який є у цій залі, кожен з нас буде бачити з трошки іншого боку, правда? Тобто людина, яка сидить у задньому ряду, вона бачить збоку. Вона бачить, а людина, яка озирнеться з переднього ряду, побачить його спереду, чи оцей стілець теж кожен з вас бачить трішки під іншим кутом, так? Я бачу цю пляшку, ви її не так добре бачите, правда? Це, ну, але ви, в принципі, здогадуєтеся, що вона тут є, але ви не можете бути впевненим, можливо, це просто кришечка визирає, а насправді цієї пляшки тут немає. Я думаю, ви розумієте, до чого я веду. Чи, наприклад, от ця табличка, так, вона червоного кольору. Тобто, якщо нас питають, ми всі скажемо, що ця табличка червоного кольору, але ви знаєте, що є люди, які не бачать червоного кольору, правда? Тобто, вони не зрозуміють, коли ви скажете їм, що це червоний, вони теж трішечки по-своєму бачать цей світ. Більш того, всі ми, вочевидь, трішки по-іншому цей червоний кольор. Тобто ми домовилися фактично, що це буде називатися червоним, але для кожного з нас це різний відтінок. Тобто ось кожне це коло, це оця особиста реальність, це наш особистий погляд на світ з такого кута, з такої перспективи, з таким баченням кольорів і так далі. А посередині є оця спільна компромісна реальність, тобто щоб ми всі не збожеволіли, щоб ми всі могли співіснувати і якось домовлятися, щоб передати один одному цей стілець чи цю пляшечку, ми придумали такі спільні поняття. Але все ж таки особистий наш світ, він також зберігається. Наприклад, теж наводжу приклад того, ні, зараз я до цього йду. Був такий ще цікавий контркультурний діяч Роберт Антон Вілсон, який
загалом казав, ну він досліджував ці поняття реальності, і він казав цікаву штуку, що ну чому, коли ми взагалі кажемо голос слово реальність, ми уявляємо собі ну, щось таке незмінне, стабільне, так, ну от щось таке, от як воно має бути. Тому що слово реальність, ну, в англійській мові у Вілсона, в українській так само, це іменник. До того ж, це іменник одниниці, якась річ. Що? Реальність. Якби слово «реальність» було дієсловом, тобто «що робити», то ми би дивилися на світ навколо нас, на цю реальність, як на певний процес, як на щось гнучке, пластичне і щось підвладне нам. Тобто, якщо ми розуміли реальність як щось, на що можна повпливати, то світ би наш був трошки гнучкішим, і ми могли би свідомо впливати на себе і на те, що відбувається навколо нас, для того, щоб оця навіть спільна реальність, вона також змінювалася. Наприклад, я думаю, що ви всі знаєте такий серіал «Twin Peaks», чи взагалі там знайомі з творчістю Девіда Лінча, але «Twin Peaks» — це дуже, дуже гарний приклад, тому що фактично «Twin Peaks», знаєте, може, що цьому серіалу вже більше 25 років, третій сезон він виходив лише минулого року, але, в принципі, це історія, яка тягнеться вже третє десятиліття. Це дуже популярна історія, яка вплинула на дуже багато явищ популярної культури. Тобто ця «Червона кімната», вона загалом відома, ці образи, ці чорні чоловічки з чорного вігваму. Це ну, такі популярні елементи, там, які зустрічаються дуже в багатьох митців, і загалом ми впізнаємо, якщо хоча б раз бачили серіал. Але фактично, що таке «Twin Peaks»? Це твір, ну, це історія, яку придумали дві людини – Девід Лінч і Марк Фрост. Та? Тобто колись це була просто звичайна історія, яка могла би не вистрілити, але вона вистрілила, вона виявилася настільки чудовою, настільки комплексною, настільки от, мабуть, реалістичною, що вона почала розповсюджуватися, вона стала дуже популярною, вона стала проникати в ці явища культури різних жанрів, мистецькі, тобто це і в живопис, і в кінематограф, і в музику, є цілий пласт музики, такий навіяний «Твін Піксом» і так далі. Тобто фактично оця особиста реальність двох людей, вона так розповсюдувалася, що, чесно кажучи, її елементи можна навіть в реальному світі знайти, тому що я живу в Одесі, в такому історичному районі Молдаванка, де ця вся кримінальна історія Одеси. І я скажу вам, що цих чорних чоловічків, замурзаних із чорного вігламу, можна побачити щоп'ятниці, щосуботи, щонеділі, просто вийшовши на вулицю. І кожного разу, коли я їх бачу, я розумію, що, можливо, це не просто те, про що я одразу подумала, можливо, це саме посланці чорного вігламу, які принесли якесь зло у цей світ. Тобто, от так особиста реальність Девіда Лінча, вона впливає на мене і на інших людей. Ще не можу не сказати дуже цікаву річ. Для прикладу приведу такого письменника і лікаря-невролога Олівера Сакса. Бачила його книжки, стоять теж. Олівер Сакс, він досліджував роботу людського мозку і описував, в нього є кілька книжок, він описує випадки своєї лікарської практики. Надзвичайно цікаві. Він описує випадки, коли люди не розрізняли облич інших людей. Просто. Він описує випадки, коли люди чули музику в своїй голові. Це могли бути якісь мелодії їхнього дитинства, чи якісь військові марші, чи щось таке. А чи начебто радіо грало, от вони просто чомусь це чули. Він описує випадок, коли хлопець вважав свою ногу не своєю ногою. І його жодним чином не можна було переконати, що хоча вона росте з його тіла, що це щось, що йому належить. Або чоловіка, який плутав живі-неживі предмети, який, книжка так і називається, «Чоловік, який сплутав дружину з капелюхом», тобто він реально в якусь мить намагався взяти свою дружину і одягти її собі на голову. І його нічого не збентежило в цій ситуації. Що казав Олівер Сакс? І що кажуть загалом сучасні лікарі-психіатри? Що після того, як ми вже знаємо, як працює людський мозок, ми не можемо просто підійти до людини, яка, наприклад, бачить галюцинації або чує музику, і сказати ще їй, що цього немає, що це нереально.
Тобто, ну, фактично, ми можемо підійти і сказати це людині, але людина на це може дуже сильно образитись і вас не зрозуміти. Чому? Тому що якщо таку людину її кладуть на обслідування, якщо починають дивитися, як працює її мозок, то в цю мить, коли вона чує музику, в неї дійсно працюють ці слухові зони мозку. Вона дійсно її чує. Те саме з галюцинаціями. Тобто ми цього не бачимо, але людина в цьому дійсно щось бачить, її мозок дуже активно працює. Ну, тобто, якісь буквально там якась спонтанна там електрична активність зони мозку в нас причиняє те, що реальність цієї людини відрізняється абсолютно від нашої, але для неї це є абсолютно реальним. І це ще один приклад того, як загалом от розуміння цього змінює наше уявлення про світ і наше уявлення про те, як цей світ бачать інші люди. Добре, це все чудово. І тепер це ми пройшлися трішечки першим рівнем книжки, тому що на такому першому рівні це загалом така доволі пригодницька історія от про людину, яка отримує певні здібності і, відповідно, змінюється її уявлення про світ, змінюється уявлення про реальність, коли вона починає вірити в ці здібності і починає спробувати їх застосовувати. Інше питання, чому ці здібності такі негативні в головного героя, чому, власне, він відчуває, починає відчувати у собі дійсно цю схильність, певно, до насильства, схильність то, ну, до якихось негативних таких наслідків. Тому що от на другому рівні ця історія – це особиста драма однієї людини, насправді. Тобто всю цю книжку, весь шлях цієї історії ми проходимо з головним героєм, він розповідає сам про себе, наскільки він може там об'єктивно чи суб'єктивно розповісти цю історію. І коли він вже, ну, приймає певним чином цей дар, то він намагається от зрозуміти, чому він такий, і намагається зрозуміти, як же він його отримав. І для цього, ну, і до того ж, він намагається певним чином його опанувати, щоб взагалі вміти це контролювати, щоб випадково, там, якщо вже він вміє комусь шкодити, щоб не нашкодити випадково тому, кому він не хоче, а може навпаки там навчитися шкодити тому, кому він хоче. Ну, це таке питання. І він починає згадувати, занурюватися у своє минуле, згадувати певні події свого минулого, доволі такі травматичні, щоб зрозуміти, що ж, от, що саме вплинуло на нього так, що у нього з'явилася ця злість, цей гнів, ця агресія і це бажання скривдити іншу людину. Це дуже подібно до того, як, наприклад, працюють лікарі і психотерапевти. Так? Вони також, якщо людина має певну проблему, має певні труднощі, але не розуміє, в чому ця проблема, вони занурюються, вони знімають ці шари, аж поки не доходять до цих травматичних подій. Те, приблизно те саме відбувається і тут. Тобто Томаш згадує своє минуле, він згадує ці драматичні події, пов'язані із родиною. Тому що, як я вже казала, родина в нього була доволі суворою, це було доволі жорстоке таке виховання. Це були спроби там невдалих стосунків, так, це були невдалі ці спроби соціальних певних контактів, і все це напластовувалося, зробило його таким, яким він є. А зробило його це людиною, яка намагається всіляко уникати проблем. Тобто вона нібито їх бачить, нібито розуміє, що з нею щось не так, але їй дуже важко через це проходити, тому вона намагається забути про те, що ці проблеми є, і просто якось адаптуватися до життя, щоб по мінімуму щось вирішувати, а просто плисти по життю. Оскільки це не дуже вдається, то він переважно займається саморуйнуванням всіляким, там, і тілесним, і моральним, і духовним. І ця історія – це от приклад того, як ці події, які стаються з людиною ще в доволі там ранньому віці, як вони впливають на подальшу мотивацію її дії. Минулого року виходив, не знаю, чи хтось дивився, але був чудовий серіал, який називається «Майндхантер». Його продюсував Девід Фінчер. І це серіал про перші роки роботи відділу поведінки ФБР. Це 70-ті роки, тобто це 70-ті роки в Америці, це така ця знаменита епоха серійних вбивць. І тоді
з'являлися, власне, кримінальні психологи якраз. Тобто люди, які намагалися зрозуміти мотивацію злочинців, чому ці люди роблять такі страшні злочини. Тому що до цього, виявляється, вважалося, що людина злочинцем народжується. От вона народилася і чомусь от має стати на цей шлях. От, тобто вона така ніби неповноцінна вже із самого початку. Психологи, які от почали інтерв'ювати цих людей, які почали допитуватися, вичати їх поведінку, їх мотивацію, зрозуміли, що у більшості випадків у біографії цих людей є спільні риси, тобто саме якесь несприятливе оточення, це якісь неблагополучні сім'ї, це могли бути жорстокі сім'ї, це могли бути неповні сім'ї, або батьки там з певними серйозними залежностями, батьки теж із кримінальними схильностями певними, чи просто батьки, які не займалися цими дітьми. І ці люди, вони, не отримавши того виховання, яке могли би отримати, якщо б народилися в якихось інших умовах, вони, власне, ставали на цей злочинний шлях. Сьогодні дослідники кажуть, що, скоріше за все, це 50 на 50. Тобто є певні генетичні фактори, які там визначають схильність людини до злочинів, але дуже багато що формує оточення. Тобто навіть якщо людина зі схильністю до злочинності там виросте в більш сприятливому оточенні і теж почне щось робити, але це буде не там, не вбивство, так, а якісь фінансові злочини, тобто начебто трохи менш травматично для суспільства, хоча теж не дуже добре. Це розуміння того, що все, що стається з людиною, будь-яка оця дитяча чи не дитяча травма, будь-які ці драматичні події, вони дуже сильно впливають на те, як людина потім буде спілкуватися з іншими людьми і як вона, що вона потім захоче зробити іншим людям. Тобто, якщо головний герой розуміє, чому він такий, тобто, що фактично в нього накопичилася ця злоба, цей гнів на те, що він так багато років це терпів і стримував собі, і тепер в нього є бажання це виплеснути на інших людей. І чи має він от моральне право, розуміючи це, робити зло, і якщо він має моральне право робити зло, то куди направляти це зло? Власне, там, на когось, хто заслуговує на покарання, чи просто на того, хто тобі не дуже сподобався. Оскільки я казала, що це фактично найближча ця книга до жанру фентезі, що тут є ці поняття про добро і зло, класичний фентезійний конфлікт, але як це виявляється в творі? Власне, тут є умовно, там, скажімо, хороші хлопці і умовно погані хлопці. Тобто, виявляється, що є певні там конкурентні такі, скажімо, сторони, які цікавляться головним героєм, вони, власне, були б не проти його прийняти до себе. І, по-перше, не можна сказати, що ці сторони вони там абсолютні такі, тому що там ці люди, які начебто роблять добро, вони теж роблять певні помилки, які там коштують дорого іншим людям, ніхто не застрахований від цього. Люди, які роблять зло, вони вони погані, але з іншого боку в них теж є певна оця мотивація, чому вони стали такими, чому вони це роблять. І головний герой, Томаш, він не може ніяк визначитися, тобто в нього є абсолютно рівні можливості і абсолютно рівне право стати на будь-яку з цих сторін. Тому що загалом він начебто непогана людина. Він міг би поганого не робити, він міг би стримувати просто це в собі і там прослідкувати за тим, щоб нікому не нашкодити. А з іншого боку, власне, його сила, вона схильна якраз до зла, і начебто йому це написано на роду, що він мусить це робити, але начебто він цього не хоче. І от він постійно коливається, і от фактично впродовж цього твору він намагається знайти, зрозуміти, куди йому пристати, чи пристати йому взагалі, чи, можливо, він може якимось чином виробити власний шлях подолання цього конфлікту, і якийсь власний спосіб там або не пристати ні туди, ні сюди, або щось таке особливе для цього придумати.
Чому я казала про умовно хорошу і умовно погану сторону? Тому що, наприклад, у якихось доволі класичних там фентезійних і не лише історіях раніше був досить чіткий поділ. Ми розуміли, які персонажі позитивні, що ми мусимо за них вболівати. Ми розуміли, які персонажі негативні, що ми не мусимо за них вболівати. Тобто для читача це був доволі очевидний вибір. І там сценарист чи письменник, він веде читача одразу, наштовхує на цю думку і нібито не лишає йому іншого вибору. Останні роки 15-20 спостерігається така, на мою думку, дуже здорова тенденція. От, і в літературі, і в кінематографі, і в коміксах, і так далі, взагалі будь-який жанр мистецтва, які передбачають розповідь історії. Тобто це оце розмиття межі між добром і злом. Тобто добро воно вже не показується як щось абсолютне, що ми мусимо вболівати просто тому, що це якісь універсальні там моральні речі. І зло воно теж не вже, коли ми бачимо, наприклад, на екрані негативного персонажа, який злий просто тому, що він злий, і нам не пояснюють, чому він злий, просто кажуть, що він злий, повірте в цього, все, ненавидіть його. Ми не будемо його ненавидіти, тому що ми не розуміємо. Нам треба показати, чому, щось таке страшне про нього показати, що ми одразу відчуємо до нього страшенну антипатію. Те саме з позитивними персонажами. Нам мусять показати якусь таку ситуацію, яка викличе в нас симпатію. Але найбільшу цінність сьогодні для нас, як споживачів от, культури, мають от такі двозначні персонажі. Тобто персонажі, в яких не можна чітко визначити, начебто вони хороші, але начебто не дуже хороші. Чому? Тому що, можливо, ці персонажі вони найбільш близькі до того, якими ми є самі. Тобто ніхто з нас не є ідеальним. Всі ми знаємо про те, що в нас є позитивні і негативні сторони. Всі ми можемо бути чудовими людьми. В хорошому настрої, в поганому настрої ми перетворюємося на чудовиськи, потім буває про це шкодуємо. І коли ми бачимо такого неідеального персонажа, то ми нібито нам цікаво зрозуміти цю його неідеальність, і ми можемо дуже добре переміряти його на себе. Я наводжу тут приклад якраз Бетмена, тому що Бетмен це дуже чудовий приклад того, як із персонажем добре працюють різні автори. Там дуже багато авторів працювало над ним. Бетмен цікавий, по-перше, тим, що у нього якраз є оця дитяча травма, яка впливає на всю його подальшу поведінку. Тобто його батьків, коли він був малим, вбили в нього на очах. І фактично він стає на шлях боротьби зі злочинністю саме через це. І саме через це в нього є певні моральні обмеження. Тобто він там не користується вогнепальною зброєю. Він загалом, якщо можна не вбивати людину, то він її не вб'є, а просто якось стримає. Але оскільки це позитивний персонаж, ми знаємо, що це гарний герой, що ми за нього вболіваємо, але все ж таки він темний лицар. Тобто це персонаж, який робить дуже суперечливі вчинки інколи. Оця трагедія, вона наштовхує його на певні помилки. Він робить якісь інколи щось таке, що, можливо, ми б не зробили. І щось таке, що може видаватися нам неправильним, що видається неправильним іншим героям. Але в цьому його цінність, у тому, що він настільки неоднозначний, що він настільки наближений до цієї реалістичності, до того, якими є ми, що ми віримо цьому персонажу. І знаєте, є такий доволі простий, може доволі дурний, але все ж таки є така. Та популярна коміксова суперечка, от хто переможе, там, хто краще, Бетмен чи Супермен. Тому що вони з одного коміксового всесвіту, і в принципі це очевидно доволі такі. Два роки тому був фільм «Бетмен проти Супермена», вони там в останньому фільмі там, всесвіту DC, там, вони теж зустрічалися на екрані, теж билися. І от якщо їх просто зіткнути в двобої, то Супермен, він Бетмена, очевидно, подолає, тому що Бетмен це звичайно людина просто дуже тренована, яка компенсує ці нестачу будь-якої суперсили там сучасними гаджетами, там якимись. Супермен він інопланетянин, хоч і схожий на людину, він суперсильний, супергарний і вміє пулятися лазерами з очей.
І якщо їх звести у двобої, то очевидно, що Супермен Бетменові дуже сильно наваляє. І це буде абсолютно виправдано. Але якщо подивитися на цих персонажів з точки зору того, кому ми будемо більше співчувати, хто викликає у нас більшу прихильність, то Супермен, який дуже сильний, дуже гарний, дуже розумний, дуже кмітливий, з такими м'язами, йому ставлять пам'ятники, він ідеальний просто фактично з усіх точок зору. На мою думку, він не викликає такої симпатії, як Бетмен, тому що оця його надлишкова ідеальність, вона заважає нам сприймати його як живого персонажа. І що більше персонаж буде робити цих помилок і суперечливих вчинків, то більше він буде схожий на нас самих, і тим цікавіше вона буде прослідкувати за тим, як він ці помилки буде виправляти. Ще не можу не навести приклад, я не знаю, чи хтось дивився цей фільм, але це чи не найкращий коміксовий фільм минулого року, який називається «Логан». Ну, хоча з іншого коміксового всесвіту, але це не так важливо. Чим цікавий цей фільм? По-перше, цей фільм, от про те, що я кажу, він максимально наближений до реалістичності. Тобто тут дуже старі такі супергерої, дуже втомлені, які вже хотіли би померти скоріше, а ну, все одно їх минуле переслідує, їм доводиться бігти, тікати. Вони хотіли би, щоб їх лишили у спокої. І вони вже не надто можуть контролювати свої сили. Тобто там один з персонажів — це там дуже сильний менталіст, людина, яка там може керувати людським розумом чужим. І він не може стримувати ці сили вже. Тобто фактично ці сили теж вириваються назовні, вони шкодять іншим людям. Ця історія настільки реальна, що ми під час перегляду забуваємо про те, що це неправда, що в реальному житті начебто не може бути людей з, ну, начебто з такими ментальними здібностями, людей, в яких стирчать леза з рук і там підвищена сила до регенерації. Ця історія на екрані виглядає настільки реальною, ми настільки співчуваємо цим персонажам, що ми про це абсолютно не думаємо. Чим ще цінний цей фільм? Якщо б мене спитали, що взагалі з усього великого спектру популярної культури я вважаю найближчим до своєї книжки, тому що я якраз намагалася створити якийсь твір на перетині дуже зрозумілих таких явищ популярної культури, дуже впізнаваних і трошки глибших речей, про які ми ще поговоримо, то я би сказала, що найближчим є якраз оцей всесвіт, коміксовий всесвіт — це всесвіт Людей Ікс. Ну, точніше, серія всередині всесвіт — це серія, яка називається Люди Ікс. Якщо ви не знаєте, то Люди Ікс — це, ну, за сюжетом, це люди з мутованими генами, фактично мутанти, які мають там певні надсібності і, ну, там дуже-дуже різні, це там супершвидкість, чи здатність до невидимості, чи і так далі. Дуже багато варіантів. Ця історія, оцей всесвіт Люди Ікс, він дуже цінний тим, що це чудова метафора того, як суспільство загалом ставиться до людей інакших, до людей, які не схожі на нас. Тобто в даному випадку це мутанти. Там, в іншому випадку це просто якісь суперздібності, надздібності, неважливо. Якщо ми приміримо цю ситуацію на наше суспільство, ми знаємо, що всі люди дуже різні. Ми знаємо, що є люди, які відрізняються там, ну, банально, кольором шкіри. Так? Ми знаємо, що є люди з інвалідністю. Ми знаємо, що є об'єктивно люди з душевними розладами. Або просто люди, які мають настільки оригінальне своє бачення світу, настільки оригінальний погляд на світ, чи люди, які настільки яскраво хочуть виглядати, що у нас є завжди таке трошечки упереджене ставлення до цих людей. Може, там не в когось особисто, але у суспільства в цілому. Наше суспільство ще не дуже готове до повного прийняття таких людей. І завжди суспільство, воно хоче якби прирівняти трошечки всіх для того, щоб ефективно існувати, щоб всі були максимально схожі один на одного і дуже гарно між собою співпрацювали. Люди, які не вписуються, люди, які не схожі за зовнішніми ознаками, за поведінкою, за своєю соціальною моделлю, суспільство автоматично їх виштовхує кудись подалі від очей. Тобто так, щоб, якщо ми не можемо нічого зробити з цими людьми, ми не можемо зробити так, щоб їх не було,
то ми просто не будемо звертати на них увагу. Або ми відділимо їх від себе, тобто помістимо їх туди, де вони не будуть заважати нам плутатися під ногами, потрапляти на очі і так далі. Тобто, от будь-які люди, які відрізняються, їм дуже важко якраз адаптуватися у серії «Люди Ікс», «Мутанти», вони фактично живуть.